власні, приготовляє себе як дар, щоб Євхаристія перемінила нас і наше життя. Свічки святого власнія, які за ним священнику будуть освячені, як знак благословення і на оздоровлення від хвороби Бога. Господи, додай нам віру. Фрукти води землі, як символ радості і краси нашого життя. Господи, допоможи нам бути вдячними за всі плоди, які з твоєю допомогою можемо приносити. Вода і вино. Вино зніше розкатенької води, захлину стане кров'ю Христа, щоб втамувати нашу справу. Господи Ісусе, так само, як вода змішана з вином, так і ми хочемо завжди бути з'єднані з тобою. Гостія, ти вибрав Ісусе, звичайний хліб, і учинив його святим своїм тілом. Прийми з наших рук цю гостію і наші серця, які хочемо зберегти такими чистими і святими, щоб у кожній хвилині ти був царем нашого серця і всього життя.